Програма «Знати більше» на каналі ТВ4. Вітаю вас. Зима триває, це пора року, яка приносить нам не лише багато свят, а й чимало клопотів. Ми боремося із холодом, кригою, заметами, переїданням. Що потрібно знати і про що пам'ятати, аби зима нам згадувалась лише гарними подіями? Відповідь на це запитання знають наші гості. Отож, знайомтесь, Олег Балан, заступник начальника управління Державної техногенної інспекції України в Тернопільській області. Вітаю вас. І Андрій Зарусінський, лікар-методист комунальної установи Тернопільської обласної ради «Центр здоров'я». Вітаю вас, пане Андрію. 43-39-00, телефон студії, прямого ефіру, телефонуйте, якщо у вас є запитання до наших гостей або цікавить тема нашої розмови. Шановні гості, розкажіть про особливості вашої роботи в зимову пору. Чим особлива цьогорічна зима, яких клопотів, якої радості вона нам принесла? Ну, звичайно, кожна зима, вона чарувата пожежами, надзвичайними подіями, замітілями, отруєння чадним газом, загибель людей, ну і, звичайно, новорічними різдвяними святами, тому що кожен готується до цих свят і повинен забезпечити безпеку проведення цих свят, щоб їх провести з найкращим настроєм без надзвичайних подій. Чимось особлива цьогорічна зима? Чи це все так, як завжди? Ну, звичайно, що вона не особлива, тому що, як всі бачили, почалися замітілі, затори на автомобільних шляхах, на інших шляхах, також почастішали випадки виникнення пожеж, обмороження людей та інші випадки, які приводять до надзвичайної ситуації. Вона багатосніжна і принесла з собою всі наслідки, які дає сніг, правильно? Так, звичайно. Пане Андрію, чим особлива робота у зимову пору лікарів? Ну, цей рік взагалі такий видатний, всі чекали кінцю світу, підготовилися, не вдалося. Свічки купили, сірники купили, різні такі версії були. Ну, цікаво було саме цей напружений цей момент, але, слава Богу, все в порядку і, скажімо, Новий рік ми вступили, фактично, знову ж, всі самі банальні проблеми. Це травматизм, ожеледиця, як правило, ще такі речі, як обморожування, не дуже так траплялося багато, мабуть, але все рівно є така небезпека обморожувань. Знову ж, свята, як правило, це харчування, також є проблеми, тому що людина веде більш такий осідлий спосіб життя, більш домашній, мало виходить, мало рухається. Ну, от, як правило, знову ж, зміна погодних режимів теж для людей, які страдають різними серцевими захворюваннями, теж були трошки такі нелегкі. Ну, ті, хто ведуть активний спосіб життя, теж мають проблеми. Вони ж повертаються до нас із наслідками, так, гіпсами. Якщо вдатися до статистики від початку року 2013-го, скільки пожеж, скільки отруєнь чадним газом, скільки переохолоджень чи летальні випадки? Маєте таку статистику? Ну, починаючи з початку січня цього року, в нас в області вже виникло 26 пожеж. Є, звичайно, і нещасні випадки, пов'язані з загибелі. Загинуло 5 громадян в нашій області. Це в Теребулянському, в місті Тернополі, Кременецькому районі, в Шумському і в місті Чортківському районі дві людини загинули на пожежі. Це багато, якщо порівняти за аналогічний період минулого року? Звичайно, що за такий короткий термін це велика кількість. Якщо минулого року було у нас біля 1100 пожеж за рік, загинуло 65 людей за цілий рік і було травмовано 46, то за період січня цього року це вже дуже велика кількість. В основному це загинули люди пенсійного віку і непрацюючі. Угу. Ну, про причини пожеж ми ще поговоримо. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, ми вітаємо вас. Ваші запитання. Прошу, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів запитати, вже трошки температура спала, а з бурулькою як, справляєтесь? Ви до запитання до кого? Взагалі комунальні служби. Дядька в погонах. До дядька в погонах, дякуємо. Дядько в погонах, ви готові відповісти? Так, звичайно. Управління Державної інспекції техногенної безпеки України Тернопільської області не займається збиванням бурульок. Воно тільки займається організаційною роботою і контролем за виконанням органів виконавчої влади, підприємствами, установами, організаціями тих вимог законодавства, які передбачені в нашій державі. Звичайно, що управління проведена відповідна робота на відповідну вказівку Кабінету міністрів щодо управління житлово-комунального господарства, органів місцевого самоврядування, керівників установ, організацій для ліквідації оцих бурульок і снігових наметів, які знають. Як часто люди травмуються бурульками? От були нещасні випадки вже цієї зими в Києві, в інших містах. Як часто люди травмуються і як вдається? Ну, кожного року одна і та ж проблема.
Звичайно, що виникає. Люди можуть травмуватися в будь-який момент, коли є загроза або небезпека обрушення цих буруліку або снігових заметів, які знаходяться на криші. Що варто знати людям? В першу чергу, це необхідно знати керівникам і виконувати керівникам вимоги. Це своєчасно їх збивати, небезпечні місця обгороджувати обозначеними лентами, які б могли попереджати людей про небезпеку. І своєчасно підготуватись до зими, а не чекати, що зима прийшла зненацька і потім немає чим працювати, як робити. Ну і для цього, відповідно, залучати відповідні служби, які мають техніку, заключати договори, угоди на виконання робіт цих на висотах по знищенню або ліквідації цих бурулів або снігових наметів на дахах. Якщо повернутися до пожеж, то які причини були цьогорічних пожеж? Що трапилося? Ну, причини стандартні, вони кожного року. Це в першу чергу порушення правил про експлуатацію пічного опалення, необережне поводження з вогнем і порушення правил про експлуатацію електронагрівальних приладів. На даний час по причинах виникнення пожеж слід відмітити, що найбільша кількість пожеж виникає по причині необережного поводження з вогнем. На другому місці стоїть пічне опалення і порушення правил експлуатації при користуванні електронагрівальними приладами. Якщо взяти статистику минулого року, то минулого року найбільша кількість пожеж це виникло від необережного поводження з вогнем. Однак по кількості збільшення кількості пожеж прийшло по пічному опаленню. Тобто на 64% збільшення кількості пожеж по пічному опаленню. Наслідок порушення або недотримання вимог пожежної безпеки. Тепер у медиків міжсвяткові жнива, між одними святами і другими, переїдання під час застіль вже давно стали невід'ємною частиною українських святкувань. Завершуються такі веселощі часто на лікарняних ліжках або навіть в операційній. Ми маємо сюжет із лікарні швидкої допомоги. Чому поміняв домашнє ліжко на лікарняне, Віктор Дзьоба пояснює просто. Гарно святкував. У хірургічне відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги пан Віктор у ніч із 7 на 8 січня потрапив через святковий стіл, а точніше через те, що чоловік із нього встиг з'їсти. Їли, як зазвичай, застільні страви. Дуже великий асортимент був, починаючи від риби, закінчуючи і грибами, і шашликом, і м'ясом. Багато їв, багато пив. І от результат. Не встояв перед спокусою тоді, тепер третій день в його раціоні нічого, крім води. Тому твердо вирішив, харчуватися, як раніше, не буде. Жарні. То основне те, чим я харчувався в період останніх півроку. Алкоголь? Алкоголь теж. Саме смажена, жирна їжа та алкоголь, особливо все одразу і багато – це путівка на лікарняне ліжко, підтверджують медики. Тому після свят палати хірургічного відділення не пустують. Панкреатит, холецистит, жовчево-кам'яна хвороба, вони загострюються після прийому смаженої їжі, жирної їжі та зловживанням алкоголю. Раніше, до свят, як аналізуючи ситуацію з поступленням хворих, 20% всієї питомої ваги хворих складали от, власне, ці пацієнти з такими нозологіями, які я щойно назвав. А зараз їхня частка складає близько 80%. Лише у цій лікарні після перших зимових свят таких пацієнтів півтора десятка. Без застіль не обійдуться й наступні святкування. Тому медики закликають усіх не переїдати. Особливо обережними мають бути люди, які дотримувались посту або дієти. Пане Андрію, що повинна знати кожна людина, готуючись до застілля, щоб отак не закінчити свята? Ну, скажімо, в першу чергу, для будь-якого організму дуже небезпечні це є стресові ситуації. А от оце піст, а потім оця вечеря – це для організму людського великий стрес. Тому що людина привикла не їсти, скажімо, певний період посту обмежувати себе в їжі, особливо в жирній їжі, а тут на стіл накладає стільки смачних речей, а ще й горівка, а ще якесь то вино, а ще пиво, а ще щось. І людина, скажімо, після такого невеличкого голоду хоче заповнити оцей простір. Ну і, звичайно, трапляються такі випадки, які є, тому що людський організм, він стреси дуже погано переносить. І от в такі періоди, як правило, загострюються або починаються якісь захворювання, і інколи навіть дуже серйозні. І тому, якщо ви постили, то обов'язково от на вечерю дуже мало з'їсти. Чуть-чуть з'їли,
обов'язково треба походити, поспівати. Адже наші прадіди дуже любили співати, а це допомагало, скажімо, розвантажити желудок, це займало певний період часу, і знову ж люди не напихалися. Довше жувати будь-яку страву. Тому що, знову ж, багато хто людей досить швидко, не пережовуючи, кусочками проглочує цю їжу. І фактично виходить така ситуація, що вона накоплюється, і відчуття голоду наступає набагато пізніше, чим вже людина наситилася. І тоді починається переповнення шлунку. Їжа особлива, особливо врахувати, що так. Це пшениця, бобові, смажини. Так, ну, макарони, ну, тобто не макарони, а це пироги, вареники. І от що саме основне, що от в таких ситуаціях люди, які можуть лягти з переповненим желудком, це для них небезпечно. По-перше, це є тиск на серце, це є тиск на нервус вагус. Що бувають такі навіть випадки, скажімо, в історії медицини вони є відомі, коли людина лягає на повний желудок і засинає, і не просипається. Знову ж, бувають такі випадки, от на моїй практиці, я працював в психлікарні, людина з епілептичним приступом поїла, правда, це не було свято, але поїла, мама ще привезла щось, поїла. І тут приступ, і оце харчові маси, як правило, попадають в дихальні шляхи, і це теж велика проблема. І тому я би радив людей, яких є якісь проблеми, все-таки обмежити себе з їжею. Більше колядувати, менше так. Їсти, так? На власній практиці, чи вдається це застосувати, наскільки ви боретеся зі своїми бажаннями поїсти гарно? Ну, щиро буду відповідати, скажімо, алкоголю не вживаю, але от поїсти смачно люблю. Мабуть, це теж пов'язано, що все-таки 14 років займався тяжкою атлетикою, а там якось так привикли, що десь на змагання їдемо, десь якісь-то збори, то багато їли, тому що треба було поповнювати енергію. Ну, як кажуть, як в анекдоті, займатися кинув, а от їсти не можеш кинути. Mm-hmm. Звичайно, любиться поїсти. Mm-hmm. Так, звичайно. Пане Олеже, як вам вдається з цим боротися, чи гарно витримуєте оці шок гастрономічний? Витримуємо гарно, тому гарно. Що пристосовані до всього. Все гаразд. Роль алкоголю. От ви сказали, є горілка. Яким чином люди, коли кажуть на святвечір, не варто брати алкоголь, з іншого боку, кажуть, варто, тому що потрібно гарно, щоб перетравилося ваше ставлення до алкоголю. Як ви дивитесь на це? Бачите, я вже попередньо сказав, що так. Я взагалі-то противник алкоголю. Противник з багатьох причин. В першу чергу, це є зайві калорії, це раз. Друге, алкоголь, хоч його ввели в продукти харчування, все-таки не являється продуктом харчування, це є звичайна отрута для нашого організму. І третє, діло в тому, що алкоголь, він впливає на нашу свідомість, на нашу мозгову діяльність. І от, як правило, людина каже, я взагалі-то людина не п'юща, але коли я вип'ю 50 грам, в мені просипається інша людина, а вона хоче знову випити. І, як правило, такі люди втрачають контроль, і під час тої втрати контролю, як правило, стаються всякі негаразди. Знову ж, ми бачили, людина на ліжку лікарняному опинилася. Бувають ще гірші випадки, коли не можуть врятувати внаслідок того, що людина в алкогольному сп'янінні попадає в різні такі ситуації, про які ми можемо зараз і обговорювати. Це автомобільна аварія якась, то це попадання під дію електричного току, струму. Це, знову ж, відкрите полум'я, необережне поводження з відкритим полум'ям. Тобто безліч. І, знову ж, якщо взяти, що зараз є ожеледиця, то людина в алкогольному сп'янінні і так погано пересовується, і координація рухів погана. А тут ще додається ожеледиця, і ризик травмування збільшується. Якщо брати з психологічної точки зору, то це ще й привід для конфліктів, а це не бажано в такі свята, правда ж? Справді, алкоголь і пожежі, чи справді алкоголь є часто причинами пожежі, особливо під час свят, що можете сказати? Ну, якщо взяти по статистиці, за минулий рік, звичайно, десь відсотків 15-20 людей, які загинули внаслідок пожеж, це люди, які зловживали спиртними напитками. Сьогодні, цей місяць, вже січень, теж показав попередньо, що люди, які вживали спиртні напитки, також загинули у вогні. Але, звичайно, що тут потрібно ще дослідження, судово-медична експертиза, щоб встановити, дійсно, людина була випивша чи не випивша, в такому стані. Але основною причиною стала необережність при курінні або необережність при поводженні з відкритим вогнем. Цього року, така особлива, ми справді сказали, зима, було багато снігу. Під час цих пожеж, чи був доступ до об'єктів? Чи не мали ви проблем з тим, щоб якимось чином добратися, тому що наші села були блоковані, люди там і помирали, і народжували. Як вам вдалося добиратися? Чи завжди
були прочищені дороги? Звичайно, зима цього року дала великий екзамен і для органів виконавчої влади, так само і для рятувальників щодо виконання своїх обов'язків по призначенням. Статистика виїздів на пожежі в період цих хуртовин за метілі показала, що в Волновецькому, Підволочиському, Зборецькому районів були затруднені доїзд до місця пожежі, і пожежні підрозділи прибували значним запізненням в зв'язку з неможливістю вчасно прибути. В першу чергу, це я хотів би звернути керівників органів виконавчої влади. Це їх прямий обов'язок перед настанням осінньо-зимового періоду заключати угоди між підприємствами, установами, організаціями або приватними особами, які мають розпоряджені техніку, бульдозери, грейдери, екскаватори, які можуть надавати допомогу розчистці доріг. Однак окремі голови сільських рад цим питанням не зайнялися, не виконали ці вимоги і залишилися ці доїзди, проїзди не тільки для пожежних автомобілів, і для швидких. Є немало фактів і по Україні, і в нас в області, що пожежні рятувальні підрозділи довозили до родинних будинків жінок, вчасно доставляли, рятували, але мали місце випадки, тим більше сьогоднішній випадок по Зборацькому району. Також один із голів сільських рад не забезпечив доступ до населеного пункту, і пожежний автомобіль вчасно не міг доїхати до місця пожежі. Що таке для автомобіля? От я якраз хотіла запитати, що таке для автомобіля пожежного приїхати невчасно? Кожна хвилина, секунда дорога, наскільки ви втратили? Звичайно, якщо ми неодноразово показували і на навчаннях, і при перевірці районних державних адміністрацій, і при навчанні населення правилам пожежної безпеки фільм, за скільки часу вигорає квартира. Це все стається на протязі 6-8 хвилин. От якщо врахувати час приїзду автомобіля за 5-6 хвилин або навіть більше, це дає можливість згорати повністю всьому об'єкту, іноді і приводить до загибелі людей. Для того в нас ми пропонуємо і законодавством передбачено створення місцевих пожежних команд. В населених пунктах, де відсутні підрозділи державної пожежної охорони, органи місцевого самоврядування створюють місцеві пожежні команди. Їх в області у нас нараховується 21. Хоча це, звичайно, недостатньо мало, однак і програма цивільного захисту, яка прийнята сесією обласної ради, і на рівні держави прийняті програми, на жаль, не виконуються в зв'язку з недофінансуванням бюджетної частини, дохідної частини бюджету області. Минулого року планувалося створити ще 18 таких пожежних команд, і за відсутності коштів команди не створені. Однак, хоча вдалося зберегти 21 команду, яка на даний час існує. І хотів би також звернутися до голів органів влади, сільських, селищних рад. На даний час йдуть формування бюджетів, йдуть затвердження бюджетів сільських рад. І окремі голови сільських рад відносяться до цього питання більш так скептично. Напевно, тому що в їхніх населених пунктах не було таких випадків, де люди не могли приїхати. Можу навести такий випадок, як по місті Микулинці, де горіла бібліотека. Раніше існувала місцева пожежна охорона, але завдяки успішній роботі місцевого органу влади цю місцеву пожежну охорону скоротили. І автомобіль, замість того, щоб прибути за 2-3 хвилини до місця пожежі, з міста Теребовля їхав кілометрів 20 на протязі 40-50 хвилин до цього, щоб гасити пожежу. Внаслідок чого вогнем пошкоджено перекриття, дах будівлі і майно, яке знаходилося в даній бібліотеці. Сьогодні максимально як найдовше ви їдете? От сітка розгалуження, я так розумію, найближче до якої охоплює кількість населених пунктів. Скільки часу? 7-8 хвилин ви не до кожного населеного пункту? Ні, звичайно, що не до кожного. Це в першу чергу залежить від стану автомобільних доріг, від стану покриття, яке є, ну і від віддалі від населеного пункту, де розміщена, дислокується пожежна рятувальна служба, до місця пожежі. Час може бути різний, і 40 хвилин, і годину, і півтори години, в залежності до віддальності виклику пожежно-рятувальні підрозділи. Тобто громадяни мають і самі бути свідомі. Ну, звичайно, що відповідно до правил пожежної безпеки, кожен громадянин, кожен житловий будинок, квартира забезпечується пожежними вогнегасниками, тобто первинними джерелами, первинними засобами пожежогасіння. В населених пунктах також повинні бути створені добровільні пожежні дружини. Це також покладається на органи місцевого самоврядування. В кожній сільській раді створюються добровільні пожежні дружини. Ну і плюс місцеві пожежні команди, про ті, які говорив, відповідно до 202 постанови Кабінету міністрів, де немає підрозділів державної пожежної охорони, органи місцевого самоврядування створюють місцеву пожежну охорону, яка своєчасно забезпечує гасіння пожеж, ліквідацію наслідків стихійних
жахлив і здійснює пожежно-профілактичну роботу серед осіб похилого віку, неблагонадійних, соціально незахищених верств населення, багатодітних сімей. Це їхній прямий обов'язок. Чи є сьогодні така програма? От я пригадую, колись я навчалася в школі перед Новим роком, нам завжди читали лекцію про те, як себе вести там, я на ялинку, що класти, що не класти, що можна запалювати, що не можна. Чи даєте такі вказівки вчителям, чи не маєте таких, такої можливості, вони самі вивчають діти це на уроках? Незалежно, що це перед Новим роком. В навчанні закладу є предмет безпеки життєдіяльності. Відповідно до цього предмета учням доводять вимогу відповідно до вікової категорії, що їм необхідно знати, вміти і діяти на випадок виникнення пожежі. Тому що так частина само... пожеж все-таки від дітей залежить, правда? Особливо в новорічному пору. Так, звичайно, але добрий час сказати, минулого року у нас йде значне зниження кількості пожеж від дитячих пустощів. Напевно, що в школах управління освіти і науки працює в цьому напрямку більш продуктивно, що пожеж стає менше. Щодо здійснення заходів по святкуванню новорічних свят під час проведення новорічних ялинок, свята Миколая, Нового року, інспекторським складом управління Держтехнобезпеки вручені приписи кожному керівнику. Проведені оперативні перевірки цих навчальних закладів і вказані вимоги на дотримання правил пожежної безпеки під час цього святкування. Ну, бачите, видно, є результат. Пане Андрію, як би ми не казали, що алкоголь – це шкідливо, якщо на святвечір не всі вживають, і це правда, то на Різдво просто активною серед всіх страв є горілка, так, на застіллі. Без горілки нічого не обходиться, звичайно, що з неї розпочинають. І настає синдром похмілля. Пора йти на роботу, пора завершувати свята. Як з цим боротися? Скільки варто було випити, щоб цей синдром похмілля настав? І як із цим боретеся ви, якщо у вас таке є? І, власне, я що радити своїм пацієнтам? Ну, в першу чергу, як кажуть, якщо є проблема, то ліпше її уникнути тим, щоб не вживати алкоголю. Так. Знову ж, якщо ви знаєте, що ваш організм страждає від надлишкового алкоголю, ви повинні знати ту норму алкоголю, яку ви можете собі дозволити, щоб на слідуючий день себе гарно почувати. Для одних це є 50 грам горівки, для других це є 100 грам, для третіх може бути і літра горівки, але я рахую, навіщо перевантажувати свою печінку і свій організм. І тому, в першу чергу, кожна людина знає свою норму. Саме краще не мішати алкогольні напитки. Горівка з вином, а особливо пиво. Тобто воно... не змішувати? Так. Якщо ви будете змішувати, результат, скажімо, на організм шкідливого впливу буде набагато сильніше. Це удар по печінці, це удар по головному мозку, це удар по будь-яких клітинах організму. Адже як клітина реагує на алкоголь? Вона, як правило, отримуючи алкоголь, отримує досить багато енергію, речовину. І от, власне, клітина починає активно працювати. А як ця речовина закінчується, клітина вже не має цієї енергії, вона починає тоді так, як ніби всихати, втрачати воду. І от звідси якраз йде оцей похмільний синдром. Людина починає голова боліти. Вона непрацездатна. Так, непрацездатна. Як правило, саме краще це є розсіл огірковий. Знову ж, квасне молоко може бути. Ну і багато рідини. Це таких народних методів, це найкращий варіант. Але моя порада – це просто не зловживати і зайвого не приймати на організм, отрутити все. Часто кажуть про те, ссилаються, наприклад, там, на італійців, на іспанців, які от просто кожного дня у них пляшка на столі, вони вживають цей напій як компот, як безалкогольний, і чого їм не буде. Ви знаєте, чи ви не згідні з цим? Це таке зовнішнє сприйняття. Я не був в Італії, не можу сказати чисто про італійців, але так деяку культуру їхнього пиття я все-таки знаю, тому що і є фільми, і є література, з яких я знайомився. По-перше, більшість італійців не вживає чистого вина, раз. По-друге, це є з дитинства. Оця пристосованість до вина, скажімо, знову ж вони вживають страву, певні продукти, які якраз потребують цього вина. Тобто вино йде для того, щоб переробити, перетравити цю їжу. Ну, і очевидно, що воно якісне. І знову ж воно якісне, воно не має фарби. От знаєте, мають багато друзів з Молдавії, от вони дійсно от розказують, ми з дитинства пили вино, бо води не було навколо. І при тому з них жоден не є алкоголиком. Але знову ж воно певної якості є, воно більше схоже на воду. І... Не секрет, що в нашій країні багато сурогатів, нема багато неякісного алкоголю. Як дізнатися, що у тебе харчове отруєння, алкогольне отруєння, і як з цим боротися, як зреагувати, чи зразу звертатися до лікаря, чи якимось чином надати свою першу медичну допомогу? Як правило, симптоми отруєння наступають
півтори-дві години після споживання неякісного продукту. Деколи вони бувають і на протязі 24 годин наступають. Особливо от неякісні це продукти, це консервовані продукти, це знову ж можуть бути гриби законсервовані були. Тобто є певний ряд продуктів, які не зразу дадуть про екзотичні, себе. Екзотичні, не завжди сприймаєш так, шановних українців. Знову ж бувають такі, скажімо, маси, які використовують в солодощі. Ці маси можуть знаходитися в приміщенні, де висока температура, і вони тоді досить швидко портяться. Вони знову ж викликають оце харчове отруєння, яке може наступити через 3, через 4 години, через 5 годин. І сама перша допомога – це є промивання кишечника. Людина повинна випити 1,5-2 літри води, знову ж з допомогою подразнення кореня язика можна пальцями подразнити, цю всю місць желудка вирвати. І таким чином повторити це декілька разів. Ну і, звичайно, я би не радив заспокоїтись на тому, що якщо, наприклад, стало покращення, а все-таки звернутися до спеціалістів, до медиків і цей факт оголосити, що от було отруєння. Як правило, отруєння починається з того, що людина знесилена, людина відчуває слабість, відчуває біль в області живота. І, як правило, дуже часто буває, що і температура піднімається. Ну, різна така симптоматика, нудота є, блювота, в пізніших періодах з'являється понос. І тому все-таки я би радив звернутися, по крайній мірі, консультативні є телефони, де можна порадитися з лікарем, і він надасть кваліфіковану допомогу, спитає, що людина їла, коли вона їла, і таким чином більш-менш надасть, скажімо, ті рекомендації, які повинна зробити людина. Симптоми алкогольного отруєння такі ж? Вони трошки інакші, і вони, як правило, чуть пізніше наступають. Ну, але теж небезпечні, тому що там... Це лікар може розрізнити? Ну, так, звичайно. Ну, більшості все-таки лікар-фахівець може дати точний діагноз, що все-таки сталося з людиною. І тому все-таки в першу чергу я би радив звертатися до цих телефонів першої допомоги. Є консультативні телефони, можна на них дзвонити і таким чином отримувати інформацію. Як не отруїтися чадним газом? Що трапляється із настанням опалювального сезону? І, як правило, частіше все-таки труїться зимою. Що стається? Чому так? Ну, звичайно, що давайте повернемось до статистики. Якщо брати минулий рік, минулого року, внаслідок отруєння чадним газом в нашій області загинуло 10 людей. 30 травмовані, тобто постраждали. І цей список можна додати вже цього року. Цього року вже, от 4 січня, в Путівському районі теж троє людей отравили чадним газом і попали в реанімаційне відділення Бучівської районної лікарні. Що приводить до отруєння чадним газом? Це, в першу чергу, порушення правил користування пічним опаленням. Люди не завжди виконують вимоги пожежної безпеки щодо перевірки димовентиляційних каналів перед опалювальним сезоном. І навіть під час опалювального сезону чистити димовентиляційні канали необхідно в залежності від роботи котлів. Якщо котли постійно працюють, необхідно щомісячно. Якщо котли на твердому паливі або грубки на твердому паливі, необхідно щоквартально чистити димовентиляційні канали і їх перевіряти. В свою чергу опалення необхідно проводити в справних печах або в справних грубках котлах, щоб не було тріщин. Тому що, як показали недавні факти отруєння чадним газом в Трибулянському районі, де отруїлося четверо молодих людей, грубка, яка опалювалася газом, мала тріщини як в самому корпусі грубки, так і на виході вентиляційних каналів Демар. Аналогічно, необхідно дотримуватися вимог пожежної безпеки при користуванні цим пічним опаленням під час розпалення печей, під час терміну їх опалення, а також зберігання і сушіння матеріалів дверей. При розпалі печей категорично заборонено користуватися легкозамісними рідинами. При горінні печей необхідно, щоб щільно були закриті дверцята оцих печей, відкриті форточки або промуги на весь період опалювання цих печей. А також провітрювалося приміщення як перед запаленням печей, які на газі є, так і контролювати під час проведення цього перевірки. Чим небезпечний чадний газ?
Чим небезпечний чорний газ? Це в першу чергу те, що він не має ні запаху, ні кольору. І людина, яка спокійно чи дивиться телевізор, чи просто знаходиться в даній кімнаті, виходячи цей чорний газ або з димового каналу, або з печі, не дає можливості почути. І людина спокійно засинає, отруючись цим чорним газом. Ну, хтось заходить в приміщення, як правило, коли вдається людину врятувати, так хтось же ж рятує, якщо бувають от випадки, постраждалі лише. Що вони бачать, яку картину, як видно по людині, що вона отруїлась чорним газом? Ну, признаками отруєння чорним газом, це в першу чергу є в'ялість людини. Це є нудота, головний біль, задуха, це є почервоніння обличчя. І тривале перебування під дією чорного газу приводить іноді до смертельних випадків. Пане Андрій, ви маєте щось доповнити? Як надати першу допомогу цій людині? Ну, в першу чергу, це треба покинути то переміщення і його провітрити, це однозначно. Як правило, саме краще положити на долівку людину. На долівці, як правило, повітря набагато чистіше, ніж в вищих шарах, якщо немає змоги, звичайно, витягнути цього приміщення. І фактично тоді дати просто людині можливість більше дихальним шляхам розщипнути, як правило, гудзики, дати можливість легко дихати. Ну і, звичайно, саме краще це вивезти на свіже повітря і положити. Чи доводиться вашим працівникам це робити? Хто це робить? Чи швидку викликає? Ну, буває ж таке, що ви приходите швидше, як... Ну, звичайно, цим питанням займається територіальне управління надзвичайної ситуації, яке в першу чергу приїжджає на ці виклики, і деколи приходиться нашим працівникам цього управління надавати долікарняну допомогу. Але відповідно до всіх положень, в першу чергу, коли побачили людину, яка отруїлася чорним газом, необхідно все-таки викликати швидку. Тому що випадку. В будь-якому випадку приїжджають спеціалісти, фахівці, які вміють також кваліфіковано давати цю медичну допомогу і вміють оцінити стан цієї людини. Чи дитина швидше сприймає, от якщо дитина потрапляє в таку ситуацію, чи дитина швидше, чи дорослий? Звичайно, що дитина, тому що в неї організм більш молодий, такий ослаблений, дитина ще не пристосована до таких життєвих негараздів, як виразити, сказати. В нас є люди, які справляють, відзначають свята по-особливому, вони не мають свого притулку, їх називають безхатьками, люди, які не мають місця проживання, певного місця проживання. Є люди, які просто йдучи вулицею замерзають. Для них, власне, придумали пункти обігріву. Чи працюють вони цієї зими, чи відомо вам, чи користуються вони популярністю в нашому місті? Ну, звичайно, і що в них є в цих пунктах, що можуть забезпечити? Пункти обігріву створюються в кожній області. При температурі нижче 20 градусів, однак цього року, незважаючи на температуру вищу, ці пункти обігріву були створені. В нашій області створено 43 стаціонарних пункти обігріву. Вони знаходяться в основному в лікарнях, як в районних, так і в міських лікарнях. Працюють цілодобово, а також створено 3 пересувних пункти мобільних для обігріву, які цього року теж показали позитивний результат. За період замітілих хуртовин було обігріто більше 700 людей. В тому числі і ті люди, які були в заметах, автобусах, автомобілях, їм надавалася допомога і обігрівом, і поїли гарячим чаєм, і дали можливість перебути у ці неприємності, негаразди погоди в цих пунктах обігріву. Це дало великий результат, в першу чергу, рятувальники, які працювали в цих пунктах обігріву, а також інші працівники соціального захисту займалися цим питанням. Що їм там дають? Чай, якусь їжу, так? Звичайно, там гарячий чай, теплі речі, їжу дають їм на перші пори, для того, щоб вони могли прохарчуватися і обігрітися в цих пунктах обігріву. Американці кажуть, що вони першу страву їдять дуже рідко, тільки тоді, коли холодно. Яку їжу потрібно їсти в холодну пору року? Дійсно, ці американці в даній ситуації праві, і на нашій території це також так і роблять люди. Саме краще це є рідка їжа і неважка. Адже в тяжкий холод важкість шлунку вона теж на руку не грає для того, щоб тепліше було. І тому саме краща страва – це є різноманітні бульйони, відвари з м'яса. Це курячий відвар, це знову ж може бути кролячий відвар. Тобто таке легке м'ясо. Знову ж може бути різноманітні супи, знову ж узвар. Тобто береться сушеня. І також відварюється дуже смачне, по-перше, а по-друге, ну, досить корисне. Вітаміни і, знову ж,
по всьому організму йде тепло. Знову ж, якщо ми повернемося до харчування, якраз святковий період, то було, звичайно, добре спочатку спожити рідкі страви, а вже потім переходити до більш тих тяжких страв. Тобто включати в цей святковий меню, обов'язково включати першу страву. Так? Діло в тому, що рідка страва дасть скоріше оцей момент насичення, і знову ж, вона скоріше евакуюється. А от якщо, наприклад, зробити зворотнім, то рідка страва наповнює і фактично йде розбухання в желудку оцієї всієї страви, і якраз це переїдання досить небезпечне оцими всіма негараздами, що може бути повернення їжі зворотнім шляхом, знову ж, переповнення, тиск на серце, тиск на легені. Тобто, ну, різноманітні негаразди, які а нам цього зовсім не треба, правда? Звичайно. Ми маємо отримувати від задоволення від їжі. Шановні глядачі, долучайтесь до нашої розмови 43-39-00, якщо вам цікаво, як ви маєте безпечно провести свята. Цьогорічна зима додала роботи і працівникам ДАІ. Дороги засипало снігом, і техніки не вистачало. Важковаговий транспорт на деякий час був блокований і не пускали через нашу область. Про те, як вести себе на дорогах, розкажуть працівники ДАІ. У нас є їх сюжет. Під час різдвяних свят на дорогах області проблем з проїздом не було, переконують у Державтоінспекції. Шляхи розчищені, надзвичайних ситуацій не трапилось. У найближчі дні на автодорогах області уже ледиться, тому в Державтоінспекції закликають водіїв бути максимально обережними. Хотілося б наголосити, бути максимально уважними під час керування транспортним засобом, дотримуватись правил дорожнього руху, біля пішохідних переходів зменшувати швидкість руху транспортного засобу для того, щоб можна було вчасно його зупинити. Також враховувати дорожню обстановку, так як на дорозі може бути ожеледиця, не робити різких рухів кермом та не здійснювати різкого гальмування, так як це може принести до заносу та дорожньо-транспортної пригоди. Крім цього, під час ожеледиці необхідно дотримуватись швидкісного режиму, правильно паркуватись, аби не заважати роботі техніки, що прибирає сніг. З особливою обережністю рухатись мостами та естакадами, відмовитись від ризикованих маневрувань. Також ДАІ рекомендує недосвідченим водіям під час ожеледиці утримуватись від далеких поїздок. Уважними слід бути і пішоходам, врахувати те, що на слизькій дорозі автівка загальмувати швидко не зможе. Переходити проїзну частину тільки на пішохідних переходах, але під час переходу вулиці по пішохідному переходу враховувати те, що водій за того, що дорога може бути слизькою, може бути ожеледиця, не завжди зможе вчасно зупинити свій транспортний засіб, тому уважно дивитися на те, чи всі водії зупинилися і надають перевагу в руці. Від початку цього року на дорогах області трапились дві аварії. Остання, 8 січня, на дорозі Тернопіль-Івано-Франківськ біля села Гончарівка Монастирського району. Водій легківки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Рятувальники та медики швидкої транспортували потерпілого до реанімаційного відділення Монастирської районної лікарні. Зимові дороги справді несуть небезпеку, але крім того, людина може травмуватися навіть біля свого власного будинку. Як потрібно, як слід себе вести на дорозі, на дворі, у що вдягатися, у що взуватися, щоб, власне, пережити оцю зимову пору, пане Андрію? Ну, в першу чергу, це підбір взуття. Для такої погоди і для такого асфальту, який зараз є, фактично асфальту майже немає, є ожеледиця, яка дуже часто прикрита снігом. І от це саме більше несе небезпеку. Більшість людей, скажімо, особливо похилого віку, мають таку проблему, як, скажімо, слабкість уже кісткової міцності, і вони, як при будь-якому падінню, навіть незначному, вони отримують переломи, і це травмування для них не є користі, вони зразу попадають в лікарню. І тому от старшим людям я би рекомендував менше виходити на вулицю, або, по крайній мірі, коли вже йдуть, то вибирати тільки стежки, де є добре розчищено. Ну і знову взуття. Взуття повинно мати такий протектор, який не буде ковзати. Це обов'язково.
Рекомендують, звичайно, підклеювати різноманітні засоби під взуття. Ну, я би не радив на кожне взуття це клеїти, тому що воно інколи навіть більше викликає всяких таких негараздів і більше скользить. Знову ж, під час падіння, якщо ви вже відчуваєте, що от зараз маєте впасти, в жодному разі не намагайтеся виставити руку, щоб опертися на неї під час падіння. Постарайтеся згрупуватися, тобто перейти ніби в стадію такого колобка або скрутитися. Це, як правило, пом'якше ваше падіння і, от, як то кажуть, перекотитися ніби. От таким чином, як правило, людина тоді уникне серйозних травмувань, може бути забій м'яких частин, що не є дуже таке смертельне, не є дуже небезпечне. Знову ж, коли йдете по вулиці і йдете під якоюсь то будівлею, обов'язково звернути увагу до гори, чи немає ніяких бурульок, і особливо звертати увагу на огородження. От зараз от йдемо по місті, дуже часто є огородження, виставлені певні ленточки, і от якщо бачите, що є таке огорожа, то ліпше їх обійдіть, а не йдіть попри оцю огорожу, адже є небезпека. І ще біля багатьох магазинів, звичайно, власники хочуть естетично зробити привабливішим вхід до свого магазину і вкладають плитку. Плитка часто буває не пристосована до зимових умов і вона скользить. Так, це теж є причиною, на жаль. Так, зараз зауважу просто більшість таких власників, що знають, що у них є така проблема, то вони стелять зверху килимки. Є спеціальні пристосування. А у нас є глядач на зв'язку і він має запитання. Прошу, говоріть. Алло? Я слухаю вас. Алло? Говоріть, ми чуємо вас. Христос народився. Слава. У мене запитання до пана Олега, працівника МЧС. Хотілося б спитати, чи от в ці святкові морозні дні були ураження електричним струмом в нашій області? Такі якісь випадки уражень людей? Дякуємо. Власне, центральні канали показували про те, що засніжені проводи обривалися і часто не могли доїхати служби. Чи було щось подібне у нас, запитує глядач? Ну, в інформації в управлінні Держтехнобезпеки немає такої щодо уражень електричним струмом. Обліку такого ми не ведемо. Можливо, це по обленерго були факти відключень або ураження. На даний час такої інформації в нас немає. Щодо доріг, безпечних доріг у місті, що ви можете ще доповнити? Ну, як мається, які маєте місто, проблеми, знаєте? Це простіше, тому що місто більш забезпечене технікою снігозбиральною, і проїзди відносно в нашому місті які проблеми є, ще, в селі? Є чим в селі. Але, як говориться, село готове до будь-яких стихій, і воно частіше виходить переможцем, чим місто. Звичайно, що водіям, які пускаються в далеку дорогу і їдуть через населені пункти міста, в першу чергу треба слухати прогноз погоди і повідомлення про шторми попередньо. Чи варто їм вирушати? Чи краще скористатися дорожнім транспортом? Чи перечекати дану ситуацію вдома в теплі біля телевізора, щоб не наражати себе і своїх рідних на небезпеку? Які вже конче необхідно їхати, або вкрай необхідно їхати, то, звичайно, в першу чергу повинні перевірити технічний стан автомобіля або транспорту, які будуть їхати. Наявність зимової гуми на колесах, щоб це не була літня або, як кажуть, лиса гума, так як сьогоднішня зима показала, що багато далекобійників біля села Петрики не могли піднятися на цей підйом і створили затори для інших учасників дорожнього руху. Також необхідно перевірити наявність пального в боку, щоб його була максимальна кількість, в тому числі, можливо, запас пального внаслідок якогось затору, щоб хватило пального для обігріву автомобіля. В свою чергу необхідно, звичайно, мати і воду в автомобілі для того, щоб користуватися, невідомо на який час буде затор, якщо він виникне, і мати можливість попити цієї води. Справність акумуляторної батареї, наявність лопати автомобілі для того, щоб відкопати автомобіль або виїхати, трос, який можливо відбуксирувати автомобіль. Ну і, звичайно, мобільний телефон справний, щоб в випадку чого телефонувати і на службу 101 заряджений або 112 для надання допомоги тим постраждалим, які опиняться в якійсь надзвичайній ситуації. Пане Андрію, що лікарі радять брати із собою водіям, аби комфортно себе почувати за будь-яких умов? Ну, в першу чергу, вернемося до нашого алкоголю. Так. Хороша бутилка горілки завжди допоможе, але не вживати її всередину, а нею можна розтерти акурат місця обмороження. Це раз. Друге, зараз є дуже багато засобів, килимків, які зберігають тепло. Тобто брати отакі килимки, знову ж не вгребувати і різними покривалами, які можуть бути в автомобілі.
обов'язково мати додаткове джерело світла. Це може бути фонарик, це може бути будь-який інший засіб, який може дати освітлення. Знову ж мати з собою і сірники звичайні, і все. Це все, що того... до кінця світу так, готували, тут приготуватися. Так, по-любому це повинно бути в машині, бо навіть знаю випадки, коли досить серйозно люди попадали в ситуацію за метілі, то вони просто палили свої шини і таким чином грілися, тому що бензину закінчилося, в автомобілі вже було холодно, вони просто палили свої шини, чекали, поки підійдуть рятувальники. Їжа, термос, якісь медичні препарати? Обов'язково повинні бути термос, обов'язково з теплою кавою чи чай. Ну, краще, звичайно, щоб це був чай, а саме краще це от узвар. Тобто, це саме так, природне своє. Знову ж, що знову ж той самий спірт, сама горівка це оптимальний варіант. Розтерти можна буде людини, яка попала в негаразди. Ну і так більше принципі, медикаменти, знеболюючі, знеболюючі, аптечка так, обов'язково так, повинна бути. Знеболюючі обов'язково, бо під час обмороження це воно якраз виручає. Ну і тут пан Олег казав, нам потрібно знати, що нам готує погода, так, кожного разу. Щоб збиратися в дорогу, потрібно знати, що ж нам приготувала погода. До завершення свят ще є трохи часу і до завершення зими тим паче. А у нас є сюжет про те, якою буде погода найближчі дні. Я думаю, нашим глядачам буде цікаво послухати. Ми прогнозуємо сніг, також поривчастий південно-західний вітер, на дорогах збережеться ожеледиця, утворюватиметься слабкі хуртовини. Температурні показники вночі будуть в межах від 11 до 16 градусів морозу, при проясненнях можливо і 18 градусів морозу, дені становитимуть від 5 до 10 градусів морозу. Із 12 січня температура повітря на Тернопільщині трохи підвищиться. Вночі стовпчики термометрів опустяться до поділок мінус 6, мінус 11, а в день мінус 2, мінус 7. Градусів. Така погода в області затримується у найближчі 10 днів. Вона для Тернопільщини типова. У межах норми на сьогодні і температура повітря, і кількість опадів, кажуть метеорологи. Український гідрометцентр прогнозував ще в грудні, що січень того року, 13-го року, по температурних показниках буде дещо нижче від кліматичної норми. Середня місячна температура повітря очікується в межах до 6,5 градусів морозу. Це є на 1,5 градуса нижче кліматичної норми. Це означає, що ще морози будуть попереду. Українські прикмети кажуть, багато снігу у січні віщує великий урожай. А ще, якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний. Чи прийдуть на Тернопільщину йорданські морози? За словами синоптиків, казати ще рано. За попередніми прогнозами Українського гідрометеоцентру, напередодні водохреща на Тернопільщині потеплішає. Щойно почався січень, я думаю, що все-таки зима ще дасть про себе знати. Правда, те потепління, воно тимчасове. Давайте ще поговоримо про правила поведінки на воді. Все-таки багато людей гине в зимову пору, а також в гірських районах. Хоч ми і в нас нема гір, але я думаю, що багато наших мешканців міста і області їдуть у гірські райони, що яка небезпека їх там чекає. Прошу, давайте правила поведінки на воді. Ну, звичайно, перше, чим знову виходить, до статистики. Ну, можна до статистики. Маючи сумну статистику за минулі роки, слід відмітити, що в 2011 році в Підгаєцькому районі, під Гайцях, був випадок, де три хлопчики, граючись на льоді, проламалися в полонці і тонули. Одного із них врятував житель цього населеного пункту, а двох так і не вдалося врятувати. Їх рятувальники потім дістали вже з цієї водойми. Звичайно, ця трагедія для батьків і для цього населеного пункту. За минулий рік на водоймах області загинуло 6 дітей, десь біля 15-20 дорослих, які також або отримали травми, або втопилися внаслідок небережного поводження на воді. Але це не тільки під час зими, а на протязі цілого року. Як дотримуватися вимог безпеки та поводження на воді? В першу чергу їх треба дотримуватися як і рибалкам, які дуже любителі, ми бачимо щодня, що на Тернопільському в незалежності чи це різдвяні свята, чи вихідні, чи робочі, рибалки наші сидять на озері і ловлять рибу.
також і пішоходам, які переходять через річки, через озеро наше Тернопільське, або через ставки, скорочується свій шлях як до домівки, так і до інших якихось установ, чи до інших житлових будинків. Найміцніший лід, який рахується більш такі надійні, це лід синюватого кольору. Допускається ходити по льоду при температурі 0 градусів, але товщина його має бути не менше 5-7 см. Це для одиночного проходу через цей лід. Для більш масового проходу в колоні це треба, щоб лід мав до 15 см, і ця відстань між людьми була 5-6 метрів по маршруту, якому вони слідують. Для рибалок, які займаються підльодним ловом, необхідно мати в першу чергу мотузку 15-20 метрів, на одному кінці вантаж з вагою 400-500 грам, для того, щоб можна було його кинути, і обов'язково рятувальний жилет. Забороняється ловити рибу біля лунок і збиратися рибалкам в одному місці, де лід може не витримати, або велика кількість лунок може спричинити тріщини цього льоду. Так, що ми тут спілкувалися, найбільш небезпечним є лід в гирлах річок, в руслах витоку, там, де трав'яна рослинність, або якісь дерева, або якісь інші предмети, які спричиняють руйнацію цьому льоду. Якщо порахувати, сірий лід свідчить про присутність води в цьому льоді. Він вже є небезпечний. Далі, по товщині льоду, при товщині 25 см дозволяється організовувати катки, де можна кататися. Ну і, звичайно, проїзд транспортом, гужовим, тракторами, автомобілями, якщо є такі сміливці, це вже при більш товщині льоду, яка може забезпечувати проїзд цього. Це по льоду, що може... Це при суворих зимах. Пригадуєте, так, колись День міста святкували на нашому ставі, і тоді навіть приземлявся вертоліт. Ну, звичайно, прошу вибачення. Наші працівники майже щоденно виходять на Тернопільський став, спілкуються з рибалками, попереджують їх про небезпеку, вручають їм пам'ятники, нагадують ще раз їм дотримання вимог перебування на льоду. Однак одні слухають, а інші нехтують цими вимогами, які можуть привести в дальнішому до непередбачених випадків. Пане Андрію, будь-хто може стати свідком цієї ситуації, що людина провалилася під лід. Як допомогти? Ну, в першу чергу постаратися дійсно от використати шнурок, палицю довгу, і не в стоячому положенні, а самому прийняти лежаче положення льоду і знову ж вибрати цей лід максимально товстий. Знову ж, той, хто попав вже в ополонку, ні в якому випадку не намагатися, ну, скажімо, піднятися на цій кризі. Треба бажано повернутися на спину і спиною залізти на цю кригу. Тобто, таким чином лід більше втримується і людині легше вибратися, бо якщо він пробує вибратися, скажімо, дивлячись на лід, руками опирається, ну, те, він, як правило, проломує, і таким чином він не вибирається, а тільки ламає біля себе цей лід. Знову ж, якщо вже людину вдалося витягнути, це обов'язково якнайшвидше її позбавити мокрої одежі, але в якомусь то приміщенні, або, по крайній мірі, зразу загорнути його в щось друге, в щось сухе, і знову ж було б добре навіть і розтерти тою ж самою горівкою, і якнайближче, і скоріше напоїти чимось то гарячим, і знову ж доставити в тепле приміщення. Наша програма завершується. Хочу ще буквально про одне, про гірськолижні курорти. Що можете сказати кілька хвилин про безпеку? Як людина має туди їхати, от чим запастися, щоб вернутися до живої, здорової, з враженнями гарними? Звичайно, сезон гірськолижних курортів розпочався вже перед Новим роком, коли випав сніг, стає з кожним роком популярним, і дуже багато бажаючих із нашої держави, з інших держав приїжджають на Буковель для відпочинку і для катання. Якщо це йде відпочинок на гірських схилах, відповідно, людина, яка не вміє користуватися або їздить на гірських лижах, необхідно наняти інструктора, який проведе відповідне навчання, правильно розкаже, як користуватися лижами, куди їхати, як правильно падати, щоб не травмувати себе. І, звичайно, бути обережним і не переоцінювати свої сили. Другий випадок – це коли йти якісь походи в горах, по схилах, по інших. Саме головне – це зареєструватися в пожежно-рятувальній службі або рятувальній службі гірськолижного курорту щодо виходу на даний маршрут. В свою чергу, керівник групи повинен визначитися і знати прогноз погоди на ближайші дні перед виходом для того, щоб не попасти в якісь неприємні ситуації. –
ознайомитися з маршрутом, а також необхідно мати відповідне оснащення і обладнання. Вихід по маршруту необхідно, щоб йшло в колону по одному, відповідно вістань, мотузка, відповідні лижні палки для того, щоб на крутих схилах можна було втримати рівновагу. В ніякому разі неможливо переходити на простець для того, щоб не спричинити сув лавин або тріщини на гребнях. І, звичайно, що категорично заборонено виходити на маршрути при низьких температурах, при снігопадах, при тумані, при зливах, можливо, внаслідок якихось опадів. Ну, і при певній відлизі, І своєчасно слухати прогноз погоди, попередження про штормове попередження, а також сув лавин, щоб не опинитися в якійсь неприємній ситуації. Угу. Кілька хвилин до завершення, що хочете побажати глядачам? Буквально кілька речей. В першу чергу, це міцного здоров'я, ну і гарного святкування, щоб ці свята закінчилися без нещасних випадків, без травмування і, знову ж, без переїдання і хорошого самопочуття. Дякую вам, Іване Олеже. Хочу побажати глядачам, щоб провели свята без надзвичайних подій, ситуації, а дійсно свята закінчилися як святкові дні. Гарного вам завершення свят і зими, яка, нехай вам запам'ятається тільки гарними подіями. На все добре.